принято решение экономического комитета про включение социального оповещения. Потом он открыл этот корнифулян, потому что держава развивается на надзвичайні події. І Тернопіляни не можуть залишатися байдужим до того, так само, як і представники громади міст, так само, як Тернопільська міська рада. Тому виконавчий комітет було прийнято рішення про включення системи оповіщення. Тобто люди як мали реагувати? Люди мали зрозуміти, що є неординарна ситуація, що є надзвичайна ситуація в державі, і потрібно реагувати не так, як кожного дня, коли просто спокійно просипаються, снідають, йдуть на роботу. Потрібно, напевно, робити.